лекарня. Хорошо. Он приедет сюда. Он приедет у меня мы сюда. Тут уже вот приедет сейчас командир. Вы тут 20 минут. Вы даже тут не 20, готовы, тут 10. Сідайте в автомобиль. Я сяду в вашому автомобілі. Добре, я буду вважати це як відмову і попереджаю вас, що буде складений протокол за частини за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 130 – це в алкогольному наркотичному сп'янінні. Або відмова від проходження від огляду. Своїми діями ви просто-напросто ухиляєтесь. Драгер є? Драгер є? Драгер – це алко. Алко. Наркосп'яніння. Які у мене ознаки? Я вам запам'ятаю. Та виражене тремтіння повне на вулиці. Я не буду розводити вам зараз полеміку. Ви або їдете? Я чекаю командира. Складений протокол за статтею 130. Ви не можете скласти протокол за статтею 130, якщо в мене немає алкогольного для наркотичного. Хорошо, він зараз підійде. Я не буду заходити до вас. Я чекаю командира. Так, я все прикладаю. Володимир, дивіться, востаннє, я вас. Вам був пароль названий. Лейтенант поліції Київської області, міста Бориспіль, Гордієнко Володимир Михайлович. Востаннє, вас прошу. Проїхати в лікарський заклад для проходження огляду на стан наркотичного стану. Ви відмовляєтесь. Тоді, я чекаю командира. Тоді повідомляю вам, що згідно вас по статті 130 та за порушення пункту правил 2.5, а саме відмовилися від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння. Протокол. Тобто у вас немає на посту драгера. У вас немає на посту драгера. На алкогольне сп'яніння ви мене не перевіряли. А на наркотичне сп'яніння ви кажете, що от зараз, блядь, прохладно. Я кримчу. А чому боїтесь? Я не боюсь. Я жду свого командира. Я сказав, командир мені наказав вас чекати його. Тут нема десятих якихось варіантів. Не треба нічого думати. Нічого не треба. Там якісь десяті, я не знаю, командири, мами, папочки, дідусі. Є чітко визначена. У мене чіткий наказ командира. А командир буде за вас нести відповідальність? Він несе за мене відповідальність постійно. За відмову від проходження? Постійно він несе за мене відповідальність. Під час виконання службового завдання або несення служби. А не